Луценко Каріна Миколаївна, учениця 9 Б класу Побузької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Я хочу привітати усіх ветеранів зі світлою перемогою. Моя прабабуся Штука Марія Дмитрівна народилася у 1928 році в селищі Голованівськ. Там не застала її страшна війна в серпні 41-го року. Важкі роки окупації запам'яталися їй на все життя. Особливо запам'ятався розстріл євреїв, які проживали в її селищі. Коли у 44-му році Голованівськ був звільнений від німецьких окупантів, моя прабабуся, 16-річна дівчина, з усіма мешканцями Голованівщини допомагали фронту як могли. Вони переносили знаряди з Голованівська до Улянівки, так як через сильне болото там машини проїхати не могли. Також вона працювала в хліву, щоб зробити хліб для нашої армії. У 45-му році її нагородили медаллю за доблесний труд во время Отечественної війни. День перемоги завжди залишається для нас родинним святом. Останні роки моя прабабуся проживала з нами в селищі Побузькому. Вона дуже багато розповідала нам про ті страшні часи війни. Вона завжди зігрівала нас теплом та вчила праці та любові до нашої України. Вічна пам'ять про неї завжди залишиться в наших серцях. Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби